Мірка Клос відчиняє двері своєї квартири. Вона розміщена у будинку, що пошкоджений після ракетного удару російських військових в ніч на 6 липня. Тут вони жили з чоловіком та 5 дітьми. У мене є один такий календар, який закінчився днем війни. Я просто не могла його відривати, його просто сховала. Я купила собі новий, і теж я так розумію, цей теж застигне на цій даті. Мирослава пригадує, що після сигналу повітряної тривоги вони розмістили дітей у коридорі, бо там, згідно з плануванням, є дві стіни. Через відчинені двері в кімнату було видно перший вибух. Тиждень перед цим всім мені снився сон, що каже мені голос: «Ти повинна займатися мурахами». Я так здивувалася, і я запитую в голосу, чому мурахами? І мені відповідає, тому що мураха несе більше, ніж сама важить, ніж може. Я це розповіла своїм друзям, художникам, і вони так між собою переглянулись і подарували мені графіку, яку вони давно робили на конкурс. Подарували мені графіку, тут є мурахи мої з мого сну, і кожна несе щось, що більше за нею. Ці мурахи відлетіли з вікна, тут посередині хати, і розбилися. І від того ми зрозуміли, що ця ніч буде інша. Мірка розповідає, допомогла взутись дітям, схопила кота та візок і разом з сім'єю почали йти на вулицю. Тоді почули другий вибух. На цій світлині старший син, йому 15, він тримає на руках братика. Наш зелений двір став просто сірим. Я не знаю, чому, я просто зробила один кадр. Я взагалі поганий фотограф і взагалі навіть не дуже знаю, як. Я не те, щоб я так репортажист, просто від того шоку, що я побачила, я просто зробила цей кадр. В будинку не витримали вікна. Мирослава каже, що з цінних речей у квартирі – це ікони. Вони, напевно, і врятували їх. У будинку тривають аварійні роботи. Жінка жартує, що тепер це не квартира, а шафа з речима. Наразі сім'я мешкає у друзів. Жінка додає, що діти тепер стресово реагують на сигнал повітряної тривоги. Біжать в укриття та не розуміють, чому всі так не роблять. Відволікаються своїми захопленнями. Люблять малювати, аніме та комікси. Там в Наруто можна собі як пояс насадити, ну і як хочеш. На плече. На руку насадити. Ну як. На шию навіть можна. Мої діти воїни, це треба визнати. Це буде інше абсолютно покоління українців, абсолютно інше. З ними це будуть діти, які ніколи не підуть на компроміс. Вони будуть дуже чітко розуміти і знати, якою ціною їм дана та держава. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.